Спочатку смажила котлети для військових на блокпостах, а згодом почала допомагати сотням бійців та жителям Миколаєва. Журналісти Суспільного поспілкувались із волонтеркою Кариною, адміністраторкою вайбер-спільноти, яка попереджає миколаївців та жителів області про небезпеку з повітря. Ми приїхали 15 кілометрів від Миколаєва, побачили 4 колії автомобілів та повернулись додому. В той час, коли наші друзі, моя сестра, вона вже поїхала з міста. 24 лютого вибухи у Миколаєві розбудили Карину із чоловіком, як і інших містян. Що робити, не знали, говорить жінка. На усвідомлення знадобився тиждень. Потім ріелторка за професією почала займатися волонтерством. Я жарила котлети, відбивні та дируни. І я брала все у лотки і відвозила їм. І знаєте, як це було? Це було ось так. Ми приїхали до військових. Я отак взяла лоток, дала і швидко в машину побіжала, бо мені це так було дико, що я це роблю. Свою допомогу захисникам почала фільмувати та ширити у соцмережах, що помітили друзі з різних країн та пропонували допомогу, розповідає волонтерка. Так обсяги допомоги почали збільшуватись. І я зрозуміла, чому б ні, якщо у всіх є бажання допомагати, чому це не робити через мене, оскільки вони мені довіряють. Карина була активною користувачкою вайбер-спільноти «Новини Миколаєва» та волонтери. Засновник ресурсу запропонував жінці стати адміністраторкою, вона погодилась. Нині на спільноту підписані майже 70 тисяч людей. Крім пропозицій та прохань допомоги, тут сповіщають, що в бік Миколаєва летить. Про небезпеку волонтерів сповіщають херсонці, а також військові. Я зрозуміла, якщо у мене є можливість мені себе зберегти, ось коли я можу сховатись від цих ракет, коли я знаю, коли вони летять. І я вирішила у своїй групі сама повідомляти усім людям, усім мешканцям Миколаєва про те, що летить небезпека. І у кожного миколаївця є 3-5 хвилин, які у нашій групі є, на те, щоб сховатись. І з часом почала допомагати військовим амуніцією. Так, у всіх військових є зарплата, на яку вони можуть самі собі щось купити. Але є військові, які тільки прийшли, і в них немає можливості себе вдягнути. Коли бронежилет коштує 10-15 тисяч гривень, так, це тільки один бронежилет. А також це було ще холодно, їм видали берці зимові, а вже теплішало і зрозуміло, що треба щось на зміну шукати їм. Бронежилети, рукавиці, берці, кросівки, плитоноски тощо. Рахунок хлопців, яким вже вдалося допомогти, йде на сотні. Крім цього, допомогу надають і цивільним, та для тварин, яких покинули через війну. Грошима допомагають друзі, знайомі, користувачі спільноти та всі охочі. Я хочу бути корисною для кожного. Будь-хто це буде. Будь це буде тварина, будь це буде похилий вік бабуся, дідусь, будь це буде дитина, але вони всі просять допомогу. Та коли мене просять, допоможіть, я зроблю все, щоб це було виконано. Валентина Гурова, Катерина Лисюк, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.